Сторіччя Івана Гончара відзначатимуть по всій Україні. Розпочали з Черкащини. Іван Гончар родом з Шпилянського району, з села Лип'янка. Саме це його батьківщина, і тому ми вирішили почати з Черкас. Життя видатного громадського діяча було насиченим. Він відомий як скульптор, графік, маляр, етнограф та колекціонер. Зібрав велику колекцію етнографічних матеріалів та творів народного мистецтва. Створив перший в Радянському Союзі приватний музей, який облаштував у власному будинку. Експонати для музею збирав під час імпровізованих експедицій Україною. Колекція налічує 7 тисяч предметів – це ікони, народний одяг, дерев'яні скульптури, музичні інструменти, іграшки та вироби з металу. Окремий масив колекції становить 20 тисяч архівних світлин із різних регіонів України. Тепер фото розповідають про самого Гончара. Фактично він про себе саме розказує. Сам про себе, повністю автобіографія, а потім його вислови з його щоденників. Я вже з цим ужився, і воно невід'ємне від мене, так що наче з того життя переніс сюди все. Під час ювілейної виставки експонують і твори Івана Гончара. Черкащани пишаються своїм земляком. Гріє душу те, що ім'я Івана Макаровича Гончара тісно пов'язане із нашим селом, із Шевченковим. Хвилюють і фото, хвилюють ті сорочки, які дуже гарно представлені тут вишиті жіночими руками. І, звичайно, самі слова Івана Гончара. Мистецтво – це святиня українського народу. Далі виставка попрямує до Вінниці, Чернігова, Полтави та інших міст України. До кінця року організатори планують об'їхати 12 населених пунктів. Подорожуюча виставка, вона і призначена розкрити образ і звитягу, і постать однієї людини, Івана Гончара, котрий, по суті, є прикладом для багатьох, бо в несприятливих умовах ця одна людина зробила більше, ніж сьогодні роблять цілі інститути. І ця виставка теж є і таким своєрідним духовною підтримкою, скажімо, багатьом творчим людям в Україні. Завершиться проект виставкою в Києві та національним форумом «Ювілейні гончарівські читання». Наталя Кириленко, Василь Саєнко, Віка Новини.